Капсулою щастя у світі прийнято називати флот-камеру. Днями її представили у військовому санаторії Трускавецький. Про це інформує військове телебачення. Це ванна, в якій розведений розчин магнезії з повною імітацією всіх макро- і мікроелементів, як в Мертвому морі. Сеанс триває 45 хвилин і дає дуже колосальний терапевтичний ефект психологічного і фізіологічного відновлення. Ця процедура значно покращує психоемоційний стан пацієнтів. Крім того, капсула лікує грижі та протузії, які часто виникають у бійців АТО. Людина після нього почувається відпочившою, дуже гарно контактує, покращується сон, фактично розвантажується спина. Загалом у санаторії Трускавецький пройшли реабілітацію більше тисячі службовців АТО. Спинки стало легше і всім остальному теж стало легше. Звісно, водички здешні, ну, все в комплексі воно приносить желаємый результат на то, что я рассчитывал. Анастасия Новмирич, Вадим Макарюк, Вести.